Вітаю вас сьогодні, звичайно, день святковий, і будемо говорити про цікаву тему, про тему кохання. А експертом сьогодні з нами буде Ірина Штих, психолог, який в цьому тямить не менше за нас із вами. Доброго дня! Доброго дня! Ну що ж, ви чули, можливо, неодноразово, що кохання – це хвороба. І я особисто також так гадаю. Ну, але на психологічному рівні кохання – це дуже великий процес, так, і відіграє велику роль в нашому житті. Що ви можете нам про це розповісти? Є багато видів, скажімо, любові. Так? Давайте почнемо хоча б з чогось, що це таке. Коханням кожен називає все, що захоче. Хтось любить морозиво, хтось любить музику, хтось любить іншу людину. От, і все це ми називаємо коханням. Так? От, якщо з психологічної точки розглядати, то кохання розглядається в соціальній психології в темі спілкування. Воно входить до структури спілкування в так званому інтерактивному аспекті, тобто в аспекті взаємодії. Є різні види взаємодій, стосунків, наприклад, починаючи з таких більш легких атракцій симпатії, дружби, і як найвищий рівень – це кохання. Якби така дуже інтимна прив'язаність, такою потужною силою, чи це до людини, чи це може бути до речі, це може бути до ідеї, означається цим почуття, да, чи ставлення. І є багато різних думок, різних вчених, які вивчали цей процес. Хтось вважає, що це навіть не емоція, що це потреба дуже важлива людини. Наприклад, в піраміді потреб Маслоу вона знаходиться на третьому місці. Потреба в прив'язаності, потреба в любові, щоб людина могла себе добре почувати і повноцінно жити. Можна розглядати дуже багато точок зору. Але якщо ми говоримо, як ви почали, чи хвороба, ну, можливо, якщо кохання до якоїсь людини чи до чого-небудь іншого стає для людини болючим, якщо вона стає залежним від цього об'єкту, свого кохання. Це так званий вид кохання, який називається манією, така хвороблива залежність. Але це тільки один із видів. Є багато різних. От древні греки розглядали такі види кохання, дозволю собі назвати, як ерос. А ерос – це таке якби чуттєве кохання. От, агапе – це таке жертовне кохання. Та було сторге – це кохання сімейне, таке усталене вже, коли стосунки встановлені. Так? І філія – це кохання-дружба. Зараз теж багато є фільмів, до речі, багато є розмов про те, чи можливо любов, кохання, дружба хлопчика з дівчинкою, чи чоловіка і жінки, чи це можливо. Так? Це як один з видів розглядається. Ну і в наш час добавили ще декілька видів кохання. Це прагматичне кохання, кохання за розрахунком, за контрактом, манія, хворобливе залежність від об'єкта кохання. І ще такий вид кохання, як людус. Не знаю, чи ви чули, людус – це такий дуже часто застосований серед молоді, нетривалі зв'язки, це кохання-гра, стосунки на певний час, так, флірт, які можуть закінчитися в будь-який момент і не дуже боляче, тобто воно не з манією пов'язано. Це, так, це мені не боляче. Здається, найтакий легкий спосіб, так, кохання. Так, легкий спосіб кохання, якщо можемо так сказати. Ну, воно існує, існує. Тому, власне, до чого я веду, що є багато різних типів стосунків, і кожен собі щось своє вкладає от в це поняття. Крім того, пам'ятаємо, що в українській мові є такі поняття, як любов і кохання. Да? Це ніби не одне й те саме. Коли ми говоримо про любов матері до дитини чи дитини до батьків, там ми, як правило, говоримо про любов. Коли ми говоримо про стосунки між партнерами, так ми говоримо, як правило, про кохання. Так, ну і дивіться, багато є таких думок, що вікова все ж таки обмеженість є. Тобто підлітки закохуються часто, інколи болюче, а вже в старшому віці кохання взагалі неможливо знайти. Чи це правда? Чи залежить це якось від віку людини? Взагалі, такі прив'язаності, почуття, вони, звичайно, мають таку свою вікове забарвлення, скажімо. Є діти, які в 3 роки нібито закохалися в подружку в садочку, так? Ось своє таке відчуття. Як правило, ви правильно сказали, що дуже гостро відчувають підлітки цю закоханість, це перші почуття. А все, що перше, ми знаємо, перші враження наші, вони найбільш такі стійкі. Ну і плюс, ще не в
вміння може якось регулювати свої емоції, де воно накладає. Перше кохання в юнацькому віці дуже часто буває болючим. А власне, знаєте, чому болючим? Тому що, ну, як правило, воно минає в такому романтичному якомусь ореолі, не закінчується весіллям, там, вальсом весільним, так? І залишається як така незакінчена дія. А в психології є такі закономірності, що те, що не закінчено в нашому житті, ми пам'ятаємо дуже довго. Ось тому ми юнацьку любов свою, або першу свою любов, перше кохання пам'ятаємо дуже довго. Ну і далі ви спитали про зріле, так? Можливість кохання в зрілому віці. Ну, власне, це і є кохання. Тому що, ну, вважається, кожен має свою думку, що тільки між зрілими двома особистостями насправді можливе справжнє кохання. Незріла людина кохає незріло, вона на неї проектує якісь свої очікування. І тоді починаються ці образи, ти мені не зробив то, чи ти там не зробила мені то. Власне, ця людина і не здогадувалася, що вона має робити, так? Тому що ну, це якби псевдокохання, можна сказати так. Ну, в реальному житті, звичайно, що важко розібратися, але так чисто теоретично можна про це говорити, про зрілість в стосунках і зріле кохання, як між зрілими людьми. І зрілі люди, в чому суть і в чому там, власне, сутність цього кохання? В тому, що дозволяється або не дається свобода кожній людині. Що вона, це кохання, зріле кохання, воно вільне від контролю, вільне від маніпуляцій, вільне від дипломатії, так? Вільне від будь-яких очікувань від іншої людини. От про це писало дуже багато із західних психологів, наприклад, такий як Еріх Фром. Є дуже гарна книга, я рекомендую. Вона невеличка, багато часу не займе, від кохання не забере. Це «Мистецтво кохати». Еріх Фром дуже гарно. Він описує, що є кохання як буття, як потреба буття, і кохання як володіння кимось. І оце, коли ти хочеш володіти, мати, це наше таке, ну, трошечки, скажімо, традиційне кохання мати, так? Це дружину, чоловіка, контролювати, можливо, вказувати, що робити, бо я тебе дуже кохаю, так? Ось, і кохання, де ти, от він описується так, що я не тому тебе хочу, що я тебе кохаю, а я тебе кохаю, і тому ти мені потрібен, і тому я тебе хочу. От є от відмінність між цим. От ніби істинність така, як божественна, скажімо, або от як предмети володіння. І от коли ми кохаємо як контролюючі якісь, скажімо, контролюючі особистість, то от власне з цього страждання, із цього хвороба, із цього манія, тому що ти не можеш привласнити собі іншу людину, як би ти її не кохав. Навіть якщо це мама і діти, ти все рівно не можеш привласнити собі свою дитину. Тобто або це безумовна любов, або тоді проблеми, очікуємо проблеми. Угу. Це такий високий рівень. Кожен, напевно, може старатись його досягати. Не факт, що ми його досягнемо, але розуміти це непогано. Ну так, і говорять так, що закохатися можна і за 2 секундочки. Але дійсно над коханням треба працювати. І також є така думка, що кохання живе 3 роки. Не знаю, правда це чи ні, але знаємо, що є стадії кохання, тобто до нього треба дійти. Ми з вами про це говорили, про стадії. Чи можете ви нам назвати, які є стадії? Знаєте, за різними авторами є різні стадії. Я, ну, особисто не дуже люблю стадійність розкласти на стадії процес, хоча кохання – це якби процес. Кожен процес, він розвивається, відбувається в часі і в просторі, тобто він має обов'язково свої стадії. Безумовно. Перше – це захоплення, якби. Та? Є за різним. Я люблю за Стендалем, скажімо, ну, класично. От, захоплення. Так, коли захоплюєшся якимось об'єктом, якщо можна так сказати, свого кохання. Далі – надія, що щось буде, не буде, чи зверне на мене увагу. Далі, ну, якби такий процес… Надія. Зародження кохання, коли з'являється почуття. А далі Стендаль називається кристалізацією, тобто формування почуття. Ага. Коли воно стає справжнім, так? І якісь стосунки між людьми вже встановлюються.
А далі є багато різних класифікацій, що відбувається. Одні вважають, що далі відбувається звикання, і ми вже перестаємо бачити людину такою чудовою, як на цьому початку. Найбільше нам всім подобається – це початок, закоханість, ці бабочки в животі, фільми, це хвилювання, це якась новизна така. Коли ти не бачиш мінусів. Так, ніяких, це абсолютно повністю. От, як правило, ми пам'ятаємо завжди в себе це перші етапи закоханості, захоплення людиною, очікування чогось такого нового, так? І це найбільш гострі такі почуття. Це гостра стадія любові, кажемо, так? Перша гостра, так як хвороба, якщо ви вже так хочете. От, що є гостра стадія хронічна, от, якщо можна так говорити. От, і, а далі вже розвиваються стосунки. Спочатку було якби злиття, таке людина втрачає своє «я», вона розчиняється в іншій людині, і здається, оце от щастя, так, я знайшла. Але життя таке, що воно продовжується, і все рівно ми зберігаємо якесь своє «я». І от на цьому етапі розмежування своїх «я», як правило, виникають певні і перші конфлікти. Та, угу. Я хочу там, може, вранці поспати, я люблю яєчню, а ти любиш каву з тістечком. Ну, такі, може, побутові якісь речі, які потім переходять більш глибокі психологічні. І ось тут ці конфлікти починаються, коли відстоює кожна людина в парі, було якби ми разом, так, ти і я ми разом. А далі ми знову маємо від'єднатися, я і я. І от це небезпечний момент. Якщо пара, та, яка кохає одне одного, а це теж якісь божественні речі, та, ми не можемо прорахувати, навіть якщо ми будемо знати стадії кохання, не факт, що ми вибудуємо ці стадії так, як воно має бути. От, і якщо при цьому ми зберігаємо стосунки між нами, свої почуття, ми знову об'єднуємося в «ми», але ми зберігаємо свою ідентичність, своє «я». І ось тоді наступає от в парі якби гармонія, що можна рухатись далі. Ти даєш якусь певну свободу людині. Ну, бо без цього не буде розвиватися зріле почуття. Воно може згаснути. Воно є стосунки, які тривають все життя, люди сходяться, розходяться драматично. Є почали, закінчились, залишилися гарним споменом. Дуже по-різному, це дуже індивідуально. А щодо 3 років, це популярна книга Бекбедера «Кохання живе 3 роки». Можливо, воно і живе, так ви знаєте, я читала. Хоча навіть сам автор спростував цю ідею, тому що з дружиною вже разом живуть більше 10 років, наскільки мені відомо, і пам'ятаю, в одному з інтерв'ю його питались: ви написали книжку, що кохання живе 3 роки, то ви не кохаєте свою дружину? І це питання дійсно його, ну, він не мав на нього відповіді. Тобто, ну, це дуже індивідуально. Я не думаю, що 3 роки. Я вам скажу одну річ. Я читала в «Еволюційній психології», яка дуже гарна книга, про взагалі еволюційне значення кохання для людей, ну, протягом розвитку людства, да, чомусь воно виникло, чомусь воно нам необхідне. Чому 3 роки? Якщо, ну, в шлюбі, в стосунках народжується дитинка, так? Ну, якби плід кохання в нормі. І до 2 років вона така досить беззахисна. Вона потребує батька, мами, допомоги і так далі. І от у цей час, якби гормонально, це ж теж біохімічний процес. Ну, якщо ж так дуже спрощувати, не хочеться. Та? Але це такий дофамін, ергічна така цілепокладаюча мотивація до утворення парних зв'язків кохання з точки зору нейробіології. Тобто є свої біохімічні механізми цього почуття. От. І вони тримаються, поки ця дитинка стане більш-менш самостійна. Та, є певні кризи, якщо ми вже далі говоримо не тільки про кохання, а про сімейне життя, які проходять. І кризи є в будь-якому процесі. І це дуже добре, тому що криза вирішує ті проблеми, які назріли. І є завжди 2 шляхи – назад, вперед, та на місці можна залишатися, але це, як правило, назад. От. І якщо проходять ці кризи, воно розвивається, життя продовжується далі. От, ну, побутує така думка. Це от то, що ви на початку сказали, що чи треба, ну, треба працювати. Працювати над коханням, так. От, до 3 можна не працювати. А далі, напевно, треба працювати, щоб зберегти, якщо ви хочете. Так, дивіться, можна закохатися за секунду. Це кохання з першого погляду. Але є і таке, як, навіть не знаю, це не кохання, навіть, можливо, навчитися кохати. Тобто є людина, яка тобі подобається, але ти не відчуваєш до неї кохання. Чи можна себе змусити покохати? Є якісь стосунки між людьми ділові, є якісь дружні, будь ласка, так? Кохання, дружба. У вас якісь спільні цілі, можливо, ви об'єднались на якийсь момент,
і вам добре поруч, і ви не шукаєте нічого іншого. Да? Ви домовляєтеся, напевно. Ну, змусити покохати, мені здається, не дуже воно ну, одне з другим якби грає. Да? Тож ми більше розуміємо, що це таке спонтанне якесь почуття. От. Ну, можна себе якимось чином налаштувати на дружні такі стосунки, можливо. Взаємовигідні. Взаємовигідні, так. Кохання – прагма. Кохання – сторге, дружба. Такого теж багато є. От. Відомих людей були подруги чи друзі, які їх підтримали в їх професії, фаху. Це теж було як така підтримка, як дружба. Вони, може, так легше вижити, тому що суспільство воно не таке просте, так? А кохання десь нас ну, захищає від буденності життя, да? Десь дає нам якусь таку ілюзію, може, в такі вищі моменти ілюзію безсмертя, ілюзію вічності, унікальності своєї, да? Що вибрали серед усіх, і ти такий прекрасний. І воно піднімає трошки надбуденність. Так, звичайно, коли ти кохаєш, мені здається, то видно по людині, вона стає якоюсь такою свіжою, яскравою. Ну, але дивіться, ось ми з вами говорили про шлюб, вже навіть таку тему зачепили. До шлюбу кохання, там 3 роки, це така стадія емоцій, почуттів. Після шлюбу як зберегти кохання? В шлюбі чи після шлюбу? В шлюбі. Після шлюбу. Різне. В шлюбі. Ну, тут треба дотримувати, тут вже можна дотримувати правил, так? Якщо тому, що є такий психолог Стернберг. Він розглядає 3 складові любові і кохання. Любов як прив'язаність, як почуття близькості, так? Ця людина мені рідна, ця близька, я дуже близька з нею, да, я безумовно знаю. Я не боюся порушити якісь умови, за яких мене осудять чи що. Да? Близькість, пристрасть і відповідальність. Оце те, що ми не дуже любимо, відповідальність, обов'язок. Так от у шлюбі, ну, в такому коханні, скажімо, яке нас накрило, допустимо, ті ж бабочки, да? Ми за відповідальність ніяко не думаємо, дуже далеко до неї. Але коли доходить до шлюбу, там є такий трикутник Стернберга, можете пошукати десь більше інформації. Це прив'язаність, пристрасть і обов'язок. Відповідальність за цю людину, яку ти покохав, яка покохала тебе. І от тут вже треба десь трошки відповідати цим правилам. Тому що можуть бути, звичайно, спокуси, можуть бути дуже складні стосунки, можуть бути перешкоди, відстань, охолодження почуттів, робота в кожного. Да? Це теж десь людина спілкується в іншому колі. Але тут вже важливо, що ви один одному обіцяли, яким чином це. І тут, в принципі, правила, те, що ви питаєте, як зберегти, вони не складні, вони такі загальнолюдські. Поважати цю людину. Тут в сімейному житті дуже багато грає вже повага. Ось наскільки ти поважаєш цю людину, з ким ти живеш. Да? Поважати, робити її. Там вже далі говоримо про різні мови любові. Хтось любить подарунки, хтось любить увагу, хтось любить, щоб йому приділили час. Як би не було важко, завжди подружжю залишати якісь для себе, для двох. Діти, це турботи, це хвороби, це обмаль часу, це обов'язки на роботі. Завжди щось буде тебе відтягувати від твоєї сім'ї. От. Але от тут не забувати, що ця людина обрала тебе, і ти обрав її колись давно за щось. Так? І це щось, воно присутнє, просто ми замилюємо око і вже не бачимо його. От, так, як в гарному місті, та, в Парижі, тут у нас такі, так. Перші 2-3 дня ти все це бачиш, а далі вже ти трошки не бачиш тої всієї краси. Так і в коханні. Ти спочатку бачиш всі достоїнства, а далі ти вже їх перестаєш бачити, бо ти звикаєш, притираєшся, як то кажеться. От освіжати свій погляд, виробити собі якісь такі сімейні ритуали, що в неділю тільки для вас двох, або 2 години в неділю тільки для вас двох. Так? Чи ну, якусь ритуальність таку для себе, тільки для вас. От, і намагатися цього дотримувати. Ну і на завершення, звичайно, як завжди, на завершення нашої розмови, ваші побажання нашим телеглядачам. Ну, якщо в нас тема про кохання, то я можу побажати тільки кожному відчути це прекрасне почуття, зберегти його в своїй душі, навчитися мов кохання і берегти тих людей, кого ви любите, кого ви кохаєте, цінувати їх і знати, що це найпрекрасніше, що дано нам в нашому житті.
кохайте. Дуже гарно вам дякую за таку, як завжди, душевну розмову. І вітаю вас святом також. Дякую. Так, і всіх дякую телеглядачів. Вітаю. І вам кохання. Велико-велико. О, дякую. Давно вже треба. Ну, і дякую за те, що були разом із нами. І не перемикайте телеканал М-студіо.